7 липня 2023 року протиповітряною обороною повітряних сил Збройних сил України та інших складових сил оборони України знищено 12 із 18 дронів камікадзе іранського виробництва типу Шахет-136-131, якими російські нацисти атакували Україну з південно-східного напрямку. On July 7, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 12 Iranian-made attack drones of the Shahed-136-131 type, from 18 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.